Головний еколог області програв суд керівнику краю Олександру Корнійчуку. Йдеться про скасування розпорядження губернатора щодо оптимізації структури облдержадміністрації, внаслідок чого був ліквідований департамент екології та природних ресурсів. Представник позивача називає рішення Олександра Корнійчука протиправним. Ні Конституцією України, ні законами України не передбачена така дія, як оптимізація. Тому, підписавши це розпорядження, особа, яка викликає це в суд як свідок, але ухиляється від явки вже другий раз, перевищила повноваження і підписала те, що не передбачено законом. Почути свідка, а саме голову облдержадміністрації Олександра Корнійчука, не довелося, згідно з медичною довідкою, яку керівник області надав суду, на розгляд справи не з'явився за станом здоров'я. Він перебуває на амбулаторному лікуванні. Попри клопотання позивача та представниці Мінекології перенести розгляд справи до одужання Олександра Корнійчука, суддя їм відмовив і почав розгляд справи по суті. Представники відповідача звинувачення у незаконності розпорядження відкидають і запевняють, Олександр Корнійчук нічого не порушував, а скористався своїм правом сформувати структуру облдержадміністрації. Голови облдержадміністрації є такі повноваження. А чому він це робить? Це вже не... Він не зобов'язаний це в розпорядженні якимось чином. Взагалі, він приймає розпорядження в межах та спосіб, визначений чинним законодавством. Стаття 5 закону про місцеві державні адміністрації, стаття 118 Конституції, вимоги господарського кодексу про можливість створення юридичної особи публічного права. На питання, чому обрав для ліквідації саме департамент екології, а не будь-який інший, Світлана Скороход відповідає – це управлінське рішення. Після коротких дебатів суд позов Сергія Вавринчука не задовольнив. Керуючи статтями 158-163 КАС України, суд постановив адміністративний позов Вавринчука Сергія Михайловича щодо визнання протиправним та скасування розпорядження Хмельницької обласної державної адміністрації 20.09.2017 року номер 816/2017-р про оптимізацію структури обласної державної адміністрації залишити без задоволення. Представник директора департаменту екології та природних ресурсів облдержадміністрації вже заявив, що буде готувати апеляцію.